поэзии, птушки, верши пишутся. Я говорю: Анатолий, давай я перепишусь, мало что, может, ты сгубишь. Я переписал аккуратненько, и он говорит: да, я погляжу на понуки тут, и ось. И он там где-то коски поставил, и так, как то забывался эти верши, и он вошел в его антологию. Ну и всякий выпадок был, приходит до меня и говорит: я думаю, батька, чтобы кто на меня звал батька, ты повинен оформить эту книжку. Мы гомонили и просили, что назовем эту книжку просто «Сыс», а оздобой до этой книжки, и он сам сказал, когда был малым, то на огороде, там, где батька орал этим плугом, коника слышал глиняного, и я с ним долгий час гулял. И этот глиняный коник вошел у эту иллюстрацию, там в разных неких вариантах. Тяжко говорить про Суса, бо опошні годы были такие драматичные, я бачу, как ему не просто было, и тогда у меня склався великий, самый короткий верш про Суса. Сыс, сыс, сос. После написав диктор, але як у вас довго мене тримати, я прочитаю одну частину цього диктора, яка називається «Пам'яті Анатолія Суса» з моєї книжки «Колодію життя». Подарунок несує Сусу недописаних книжек Берена з затуманеною красу п'яної музи з його гарему. Подарунок несу я Сусу, бачу причинки чорної твари, пані Неса красає расу пошук нейзів, крики почвару у палоні гаротний перед. Корч болотний замшелостю дивиться на купіні, голова ідіотської смішки вивість. Я заточив в горошках образ, плачу скручуюся стара Анатолія, мой браток. Я ж молилась не раз, обміни тебе горкая доля. А над ними кружение груган, не на добрые нам вершує, я кричу. Где ты есть? Где ты, пан? Тишина. Я как глуху не мешую. Сыс часто говорив так, коли читаєш тему вірш, чи кого-то чує, він говорив: ти прилітаєш, ти прилітаєш. Сьогодні він не прилітає, а прилітає до нас. Дякую вам.